Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу поговорити про одного з героїв, якого довго тримав в своїй колекції, і відтого я рішив його викачити. Тепер я вам так скажу, я не пожалів, і давайте я вам покажу, що це за герой. І якщо у вас він навіть є, то його обов'язково прокачайте. Це хороший бафер. Так, ось цей герой. Хамелеон Хранитель називається. Магія стихії називається його навик, середня зарядка, ну що і непогано для бафера. Що він робить? Він спейли бафе в ворогів, і також він знімає навіть негативні недуги з него. Так, який бафи я казав? Бафи в него. Всі союзники отримують 54 атаки. Це на 4 хода, це дуже хорошо. Також він 36% отримує критичного урона. Ну, всі союзники, не тільки він, теж на 4 хода. От в цьому дуже сильний цей герой. Ну, хороший, це взагалі хороший бафер, плюс атака, плюс критичний удар. Якщо його змішати, до прикладу, з мавпою, ну, тоді ви самі поймете, і як це взагалі. Я Вальхалу проходив Вальхалу бездну на автоматі з цим героєм в команді. Так що я вам рекомендую його. Обов'язково і срочно прокачати. Так, талант я йому качаю, ну не тільки я думаю всі, хто вже має цього героя, качають тільки на оборону, то йому атаки не потрібно. Тобто там, от, наприклад, сітка талантів, да? От там можна прокачати от сюди, життя, потім зглаз його таланта, і так само от атака. Не качайте, качайте, де є більше ХП і броні. Все, оце все, що треба цьому герою. Так, з цим розібралися, тепер давайте я покажу, де його в обороні ставити, якщо навіть хтось його собі захоче туди, будемо так казати, прямо вставити. Ну, тільки от сюди, або сюди. Ну, ще на, це, напевно, якихось 30%, що його можна сюди поставити, ну, він буде мало чим для команди корисний. Тобто, рекомендація моя отака. Чому не ставити його на крайній лінії? Тому що, якщо навіть він один залишиться, і він набере ману, він ультане, а для кого ультане? Ну, баф він дасть собі, ну, він цим нічого команду не спасе. А в такому случаї плюс атака додається ось цим, якщо буде живий, і ось цьому герою, який буде там стояти. У тому случаї вони там трошки почнуть роздавати. Так, за оборону я розказав, і ще хотів би розказати про Титана, чи його є брати сенс на Титана, чи немає. Дивіться, він міняє колір Титану, ну не тільки Титану, а всім ворогам, проти кого він буде воювати на полі. Якщо він буде міняти, до приміру, я зайшов в моно зеленим кольором на синього Титана, а він ультане Хамелеон-Хранитель, такої поставлю, щоб ви понімали, про кого мова йде. Хамелеон Хранитель, якщо ультане, Титан з синього перетвориться на червоний. Тобто вже ми будемо зеленим бити червоним. А ми знаємо, що зеленим бити моно-червоного ворога важко і мало приносить при цьому урону. Так що, я думаю, я все розказав про цього героя. Якщо більш щось, якщо я щось пропустив, то, будь ласка, залиште свої коментарі. Я буду вам дуже вдячний. Все, дякую всім, що дивилися це відео. Гарного просмотру. Всім пока.